Організатор пікету Віктор Глущак отримав інвалідність у 1988 році внаслідок хімічного отруєння в Чернівцях. Каже, пенсії для інвалідів на лікування та оплату комунальних послуг не вистачає. У мене запаси вичерпались. На сьогоднішній день у мене одна пенсія 1452 гривні. Інші повинні достойно, хоча б мінімальну, як рекомендація ООН, про те, щоб хоча б 150 доларів, це біля 4 до 5 тисяч гривень, щоб хоча б мінімальна така була пенсія з інвалідом. До пікету долучився хмельничанин Володимир Гудик. Чоловік каже, з вимогами протестувальників згідний. Та додає, сам проблем зі здоров'ям немає, прийшов підтримати знайомого. Мені вчора позвонив мій товариш, сказав, що сьогодні таке свято. Ну, не свято, а день інваліда. От, і він хоче вийти, просить цю владу, щоб вони дали тепер 150. Тоді б получали 200, і це було якби мало. Віктор Галущак каже, пікетувальників мало бути більше. Нині холодно, ще раз повторюю, на жаль, в нас мало бути 5 чоловік інвалідів, ось, але цих 4 чоловіки, ось, на жаль, в них гірший стан здоров'я, ніж у мене, і ризикувати вони не хотіли. Пікет влаштували під стінами Хмельницької облдержадміністрації, аби представники обласної влади звернули увагу на проблеми людей з інвалідністю. Та жоден з посадовців не вийшов поспілкуватися з пікетувальниками. Віктор Галущак запевнив, відстоюватиме свою позицію. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.